Пане Валерію, чуєте мене? Да, слышу вас. Здравствуйте, Сергій. Здравствуйте. Доброго ранку. Сподіваюсь, він добрий і у вас. Скажіть, будь ласка, чи можете більше подробиць розповісти про ситуацію навколо Трьохізбинки і взагалі в тому районі зони терористичної праці? Этой ночью, между 2 и 3 часами ночи, был нанесен удар градом по району Трехызбинки. Ну, тут на слух это высыпали где-то целый пакет туда. Порядка 40 снарядов туда града ушло. Что же касается потом дальнейшего, то утром с района Трехызбинки постоянно доносились сильные взрывы. Ну, судя по всему, это был минометный обстрел. Вот. В данном случае могу только сказать, что нахожусь в Счастье, и в городе Счастье ночь прошла относительно спокойно, то есть тихо, то есть стрельбы особо не было. Хотя части наши находятся в полной боевой готовности, то есть люди готовы отражать атаки. По всем данным, сейчас боевики атакуют на юге, но не исключено, что и на севере начнется тоже атака. Пане Валерію, скажіть, будь ласка, а чи є якась інформація про руйнування навколо Трьохізбинки? Чи є інформація про мирних мешканців? Ну, це по состоянию на вчора. Да, були ранені місцеві жителі. Ми туди перебросили медикаменти з нашого госпіталя. І почалась оттуда евакуація мирних жителів, ранених в тому числі. Точних даних, скільки было вывезено и сколько было ранено, я, к сожалению, не располагаю, но речь идет о десятках людей. И найближча лікарня, яка може надати допомогу, знаходиться в місті Щастя, правильно я розумію? Новайдар. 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 Так, і ще хотів задати одне питання щодо напрямку Станиці Луганської, можливо, ви знаєте інформацію, там гаряче було останні кілька днів. Як ситуація зараз? Ну, зараз там більш-менш стало тихо. Тобто епіцентр бойових дій перенесся туди далі, на Трьохізбинку і в Донецьку область, там район Дебальцево, зараз там епіцентр основний. Ну, тобто у бойовиків недостатньо сил для того, щоб, як говориться, атакувати везде. От вони точечно наносят удары. И яка ситуация с Луганской ТЭС, яка находится в місті Щастя? Чи є спроби атаковать цей объект? Ну, насколько мне известно, ТЭС ни разу еще не пытались атаковать, в смысле диверсионными группами. Идет обстрел ТЭС, да. Ну, пока его еще не было. ТЭС работает в штатном режиме, то есть область получает свет, тепло. Дякую вам дуже за інформацію. Будь ласка, бережіть себе і чекаємо наступних включень. Дякую вам. Хорошо, да, все. Удачі вам. До побачення. Нагадаю, це був Валерій Гаврилів. Він включався для нас з міста Щастя. Розповідав про ситуацію в селищі Трьохізбинка, яку обстрілювали минулої ночі. Близько 40 снарядів, повідомив пан Валерій, потрапило в саме селище. Є і руйнування, є і поранення.